Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль» та слухачів українського радіо «Тернопіль» в ефірі проект «Виборчий округ місцевий». З понеділка ми стартували із етерами кандидатів на посаду мера Тернополя. Вчора і сьогодні ми спілкуємося із представниками партії, які хочуть увійти до депутатського корпусу Тернопільської міської ради. І це все, власне, аби від 25 жовтня на виборах зробили максимально обдуманий вибір. Отож, сьогодні у нас в гостях Віктор Мацикур, представник партії «Європейська солідарність», Любов Вовк, представниця партії «За майбутнє», та Василь Лабачук, представник партії «Правий сектор». Вітаю вас. Ми також запрошували представників партії «Довіра», «Наш край» та ОПЗЖ, але, як бачите, вони не прийшли сьогодні до нас на ефір. Розпочати пропоную із інформації взагалі про те, як будуть вибори відбуватися у нашій тернопільській громаді. У тернопільській громаді 9 населених пунктів. Окрім обласного центру, до громади належать села Вертелка, Глядки, Іванківці, Кобзарівка, Курівці, Малашівці, Плесківці, Чернихів, Городищі і Носівці. У виборах до міської ради може взяти участь майже 180 тисяч осіб. Вони обиратимуть 42 депутатів на 5 територіальних виборчих округах. Округ номер 1 – мікрорайон «Дружба» і приєднані села. Округ номер 2 – мікрорайон «Центр», «Новий світ». Округ номер 3 – мікрорайон «Східний», «Канада». Округ номер 4 – мікрорайон «Сонячний». Округ номер 5 – мікрорайон «Аляска», вулиця Корольова, суміжні вулиці. Обсяг грошової застави для виборчого списку кандидатів у депутати для тернопільської громади – 39 тисяч 700 гривень. Отож, перший блок нашої програми – це знайомство із кандидатом та його партією. Ми розпочнемо із представника партії «Європейська солідарність» – це Віктор Мацикур. Партія «Європейська солідарність» – українська політична партія, зареєстрована у 2000 році. З серпня 2014 до травня 2019 називалась блок Петра Порошенка «Солідарність». У 2019 році партія змінила назву на «Європейська солідарність». Лідер партії – Петро Порошенко. Голова Тернопільської міської організації «Європейська солідарність» – Віктор Шумада. Мацикур Віктор Степанович, 45 років, народився в Підгородньому Тернопільського району. У Тернопільському державному педагогічному інституті здобув фах вчителя географії та історії. Закінчив Львівський державний університет фізичної культури. Тренер зі спеціальної фізичної підготовки Федерації фріфайту Тернопільської області. Чемпіон світу з жиму лежачи. Громадський діяч. Директор департаменту сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Тернопільської обласної державної адміністрації – 2014 році, начальник управління фізичної культури та спорту Тернопільської обласної державної адміністрації з 2015 до 2019 років. Був кандидатом у депутати Тернопільської міської ради від партії «Блок Петра Порошенка» на місцевих виборах 2015 року. Одружений, виховує сина. Отож, хвилина часу для нашого кандидата, аби розповісти, чому ви йдете на вибори і чому із партією «Європейська солідарність». Ви знаєте, для того, щоб тріумфувало зло, достатньо хорошим людям нічого не робити. Ця позиція в мене давно, я займаюся громадською діяльністю вже більше 20 років, як спортсмен, організатор спортивних змагань, популяризатор здорового способу життя. Оскільки в мене дві вищих освіти, я фаховий освітянин та спортсмен, в мене є свій комплексний план реформування цих галузей. Як в Україні, так і, зокрема, в Тернополі, в якому я проживаю вже більше 22 років. Тут працює моя дружина, тут вчиться мій син в спортивній школі, в загальноосвітній школі. Тому я хочу реалізувати свій план, я хочу реалізувати реформи в цих галузях. Для цього мені потрібна потужна, сильна політична команда, оскільки для того, щоб збільшити, змасштабувати розмір можливостей, потрібно використовувати саме інструменти політики. Політика не самоціль, політика лише інструмент. Чому саме «Європейська солідарність»? Тому що в цій партії, напевно, зараз найбільше патріотичних, фахових, досвідчених людей, справжніх державників, людей, які пройшли гард у найскладніші для України роки 2014-2019. І я довіряю цій команді, ця команда довіряє мені.
Дякую. І питання. У своєму дописі на Фейсбуці за 2 жовтня ви написали, тобто ви хочете сказати, що готові вкласти в рекламу і підкуп сотні тисяч гривень і стати депутатами місцевих рад, які згідно закону не отримують на це ніякої зарплати чи пільг. Скажіть, будь ласка, скільки ви вклали в свою рекламу і агітацію з розумінням, що ви не будете отримувати зарплати, якщо прийдете? Зараз, напевно, мої вкладення декілька тисяч гривень. Мені партія допомогла з одним єдиним бігбордом, який встановлений на вулиці Злуки. В мене є одна афіша, яка встановлена на вулиці Київській. Це все з такої коштовної реклами, як бачите, небагато. Я планую надрукувати буклет, з цим буклетом звернутися до своїх виборців, для того, щоб вони могли побачити, детальніше прочитати. А загалом в своїй виборчій кампанії я користуюся дуже простим інструментом. Я достатньо відома людина, і мені вдається через соціальні мережі, через спілкування, через зустрічі отримувати дуже багато підтримки. І мене це дуже надихає, що люди знають мене, цінують мене. І я відчуваю те, що ось зараз є можливість не просто перемогти, а перемогти з великою такою переконливим результатом. Зрозуміло. Я пропоную зараз продовжити із наступним нашим кандидатом. Це Любов Вовк. «За майбутнє» – політична партія, зареєстрована у 2008 році як «Україна майбутнього». У 2020-му партія змінила назву на «За майбутнє». Лідер партії – Ігор Палиця, голова Тернопільського обласного осередку – Володимир Болєщук. Любов Вовк, 38 років, тернополянка, навчалася у школах номер 19 і 20. Закінчила Тернопільський кооперативний технікум за фахом художник-оформлювач, дизайнер з реклами. У 2000-х роках активна членкиня Національної скаутської організації України «Пласт». З 2014 до 2016 років займалася волонтерською діяльністю в логістичному центрі допомоги бійцям АТО, що діяв у Тернополі. 2017 рік – представниця громадської спілки «Рада бізнесу Тернопіля» в громадській раді при Тернопільській обласній державній адміністрації та в коаліції громадських організацій «Тернопільський центр реформ». Березень-травень 2020 року – волонтерка штабу боротьби з COVID-19 Тернопільського району. Із березня 2020 виконавча директорка благодійного фонду «Покрова». Сімейний стан – розлучена, виховує 2 дітей. Аналогічно, одна хвилина, Любов, для вас, аби ви розповіли, чому ви вирішили йти в політику. Спочну з того, що працюючи журналістом, я стикалася з багатьма проблемами мешканців, людей, які зверталися до журналістів як до останньої інстанції, щоб допомогти в якихось певних проблемах. Я бачила, що я можу ці проблеми висвітлити, вивести в публічну площину, але, на жаль, допомогти розв'язати їх я не можу як журналіст. У громадському секторі я побачила трішки іншу картину. Громадські активісти можуть пропонувати на сесії міської ради проекти рішень, навіть пропонувати депутатам, щоб вони їх виносили, співпрацювати з депутатами, якісь реформи втілювати. Ми це пробували, але все ж таки двері перед нами здебільшого були ще, скажімо так, не зачинені міцно, але лише трішечки привідкриті. І я відчула, що маючи всі компетенції для того, щоб стати депутатом, я можу допомагати людям і як журналіст, і як громадський активіст, і як депутат набагато швидше і якісніше, коли я піду в міську раду. Чому обрала саме цю партію? Тому що знаю цих людей, які формували кістяк команди тут на Тернопільщині давно. Багато з них – вихідці з громадського сектору, які ще 10 років тому були зовсім юними, зараз вони вже досвідчені управлінці. Я довіряю цим людям, мені з ними комфортно працювати. І крім того, мені дуже подобається розпочинати завжди якісь нові проекти. І тут я в цій партії можу наново, з людьми новими, абсолютно формувати програму і працювати. Дякую. Додаткове питання до вас. На минулих виборах ви співпрацювали з партією «Голос». Чому вирішили не продовжувати з ними і далі йти вже на місцевих виборах? Я як журналіст, напевно, ще з 2000-х років співпрацюю з багатьма партіями на виборах. І в «Голосі» я працювала, я була оплаченим працівником. Мені дуже подобалась та команда, так. Але це вже сформована якась певна команда. Я не бачила себе там як член команди. Я бачила там як партнер і людина, яка допомагає. А які цінності вам не близькі з «Голосом»? Що було визначальним, що ви вирішили йти з командою «За майбутнє»? Я би не дуже хотіла публічно про це говорити, але, скажімо так,
команда «Голосу» використала моє ім'я, в агітації одного з кандидатів, приписавши мені слова абсолютно не мої в підтримку цього кандидата. Ага, тобто вийшла така ситуація. Добре, давайте ми продовжимо із нашим наступним кандидатом. Це представник партії «Правий сектор». «Правий сектор» – українська націоналістична партія, зареєстрована у 2014 році. Лідер партії – Андрій Тарасенко. Голова обласної організації політичної партії «Правий сектор» – Назар Сарабун. Василь Лабайчук, 30 років, народився у Красносільцях з Баразького району на Тернопільщині. Навчався у Красносільській загальноосвітній школі. Закінчив технічний коледж Тернопільський національний технічний університет імені Івана Полюя. Зараз є студентом Тернопільського національного економічного університету, спеціальність політологія. З 2008 року командир Тернопільської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери. 9 січня 2011 року був заарештований. 12 грудня 2011-го Жовтневий районний суд Запоріжжя визнав винним і засудив до 2 років обмеження волі з випробувальним терміном на 1 рік за пошкодження майна. З листопада 2013 року учасник оборони Майдану був поранений. З липня 2014 до лютого 2015 призначений начальником штабу 6-го батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Є членом проводу національно-визвольного руху «Правий сектор» та заступником голови політичної партії «Правий сектор». Одружений, виховує сина і доньку. Пане Василю, ваша хвилина. Я би хотів спочатку доповнити, бо, на жаль, журналісти трошечки не до кінця вказали про майно, яке було пошкоджене, бо так виглядає, ніби я якийсь там шкодник, комусь щось шкодив. Мова йде про пам'ятник Сталіна у місті Запоріжжі. Це була гучна історія, відповідно, от саме це суд визнав майном. Тобто не йшлося про якусь машину, квартиру і так далі. Це якраз я збиралася уточнити після вашої хвилини, але давайте передаємо. Окей, тобто є як є. Значить, про «Правий сектор». В 2014 році по завершенню Майдану була утворена політична партія «Правий сектор». Вона вперше приймає участь в місцевих виборах. Ми на минулі місцеві вибори не йшли. На той момент ми визначили, що наш рух має всі свої зусилля спрямувати в те, що відбувається на Сході, в блокаду Криму, яка на той момент нашою організацією розвивалася. І, відповідно, ми зусилля всі роки спрямовували в оборону держави. Минулого року ми вперше вже після там виходу Яроша і певного переформатування структури прийняли спільну участь у парламентських виборах. І цього року ми прийняли рішення йти на вибори самостійно. Зараз ми приймаємо участь в різних областях. На Тернопільщині це безпосередньо місто Тернопіль, це Збаразька, Теребовлянська, Бучацька і Підгаєцька громади. Відповідно, це перші наші вибори. Я переконаний, що ми маємо хороші і непогані шанси. Ми зібрали, я вважаю, дуже круті команди, тому що наша партія, наш рух не виник сьогодні, він не виник там півроку до виборів. І всі ті люди, які разом з нами у списках йдуть, це люди, які перевірені роками. Це люди, які є учасниками бойових дій, це є учасники волонтерських об'єднань, це фахівці в пане різних Василю, галузах. Завершуйте, бо вже весь час вийшов. І, відповідно, ми переконані, що ці команди можуть суттєво підсилити місцеве самоврядування. Дякую. А тепер ще уточніть про судимість і арешт. Чи є судимість і чи несли ви якесь покарання? Щоб реально розказати, то дуже одного коротко, ефіру дуже, не вистачить. Дуже, максимально. Але це було політичне переслідування влади Януковича. Відповідно, ми отримали терміни умовні терміни за нібито пошкодження майна, хоча в суді було встановлено, що це нічийний взагалі оцей пам'ятник Сталіна. В суді було доведено, що ще й ветеранів обікрали в цьому процесі запорізьких. І станом на сьогодні тривають суди досі. Тому що після Майдану нами було ініційовано
перегляд цієї справи. І ми вже пройшли майже всі судові інстанції міста Запоріжжя по колу, тому що перша інстанція скасовує, апеляційний вертає на перегляд. І так всі суди Запоріжжя, я думаю, скоро перекинуть нас в іншу область. Зрозуміло. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому етері. Тож ви можете телефонувати до нас у студію та ставити запитання будь-кому із наших гостей. А ми переходимо до наступного блоку. Отож, наш наступний блок називається «Перша п'ятірка в списку партії». Власне, ми про це коротко сьогодні поговоримо. Розпочнемо, напевно, із партії «Європейська солідарність». Хто є ваші лідери, хто є цією першою п'ятіркою? Чому ці люди і за яким принципом вони відбиралися? Ну, очевидно, потрібно розповідати про номер один. Також дуже коротко, я нагадаю, що взагалі сьогодні всі відповіді – це дуже короткі, лаконічні, зрозумілі для нашого глядача. Я тоді скажу головне. Наш лідер у списку Віктор Вікторович Овчарук, я перепрошую, зараз голова обласної Тернопільської обласної ради. Номер один у списку, наш кандидат від Європейської солідарності на посаду мера міста Тернополя. Людина з величезним досвідом, управлінським досвідом, життєвим досвідом. Ми йому довіряємо і ми вважаємо, що Тернопіль йому теж довіряє. В людини є дуже багато підходів нових, реалізованих. Ще як хто? Голова... Ще давайте другий, третій, четвертий, п'ятий. Ну, я боюсь помилити, зараз другий, третій, четвертий, п'ятий – це Віктор Володимирович Шумада, це Ліна Прокопів, третій номер. Ну, я просто боюся зараз помилитись, я не готовий назвати весь список. Я скажу, що від Європейської солідарності 1500 людей балотується в Тернопільській області на всі рівні всіх влад, місцевої влади. Тобто, ну, очевидно, є. За яким принципом відбиралася саме ця п'ятірка? Чому вони? За принципом проведення конференції, яка вирішувала демократично, відкрито тих людей, кандидують ті люди, які заслуговують найбільшу довіру, які можуть проявити найбільший і показати найбільший ефект. Як... Тобто це було голосування? Звичайно. Відкритий процес. Дякую. Любов, чому, яка, по-перше, п'ятірка у вас і чому вони? Ну, очолює нашу п'ятірку Іван Адамович-Чайківський. Це відомий в Тернополі аграрій підприємець. Власне, навколо нього, як навколо такого магніта, і збиралася команда десь місяці, мабуть, два тому. Команда почала формуватися, і вона кожного дня мінялася. Хтось приходив, хтось відходив, хтось співпрацював, хтось дивився, як ми працюємо, хтось лише планував вступити в лави партії цієї чи іншої і приглядалися. Був дуже такий процес живий. Я теж зараз не готова п'ятірку назвати так, щоб я не помилилася, боюсь, що я когось опущу, але другий номер у нас Рустам Ергешов. Це людина, яку я знаю 10 років ще тому, яка розпочинала свій такий кар'єрний зріст з громадської організації «Файне місто». Він був таким лідером в своєму університеті, об'єднував завжди молодь, різні проекти організовував, зараз центр розвитку громад працює. Третій номер, якщо не помиляюся, це я. Можу помилятися, бо насправді не дуже за цим слідкую, для мене це не є важливо. Далі йде Зоряна Удич, це є людина, яка працювала в Тернополі над стратегією розвитку інклюзивного середовища в нашому місті, викладачка в педагогічному університеті. В неї дуже багато регалій, але я теж боюсь зараз хвилююся, боюсь щось поплутати, краще не буду називати. Мушу вас перебити, так. Ви обов'язково продовжите, тому що в нас є телефонний дзвінок, і ми хочемо почути питання нашого глядача. Отож, доброго вечора, ставте своє питання. Добрий вечір. Добрий. Мене добре чути, так? Так, так, так. У мене є запитання до пані від партії «За майбутнє». Так. Ну, хотіли б, щоб ви сказали, що ми назву вашої партії «За майбутнє» Ігоря Коломойського. Поясніть, для чого тернополяни вибирати партію Коломойського? Він же Коломойський нам дав президента. Тепер він хоче обрати нам, ну, партію в Тернопільську міську раду. Ну, ми ж не кажіть, що Ігор Павлович, це ж є давній друг і бізнес-партнер Коломойського. Їх створили до проти і відродження, там всяких повних регіоналів бувших і тому подібних, наприклад, корупціонерів, як Бідневич, Львівський і тому подібні. Для чого тернополяни мають вибирати людей Коломойського в Тернопільську раду? Дякую. Що доброго Коломойського зробить тернополянам? Насправді я чекала це запитання, тому що це одне з найпоширеніших запитань, які задають люди, коли ми на вулицях спілкуємося з ними і в соцмережах також.
Воно важке запитання, тому що... Важке, напевно, довге, тому хвилинка часу нагадує. Я ні разу не бачила Коломойського, ніхто в нашій команді ні разу не бачив Коломойського. В нас навіть розмов про нього не ведеться під час розробки наших планів на майбутнє. І це, я бачу ці місцеві вибори як вибори в Раду, і не прийде нам Коломойський в Тернополі щось міняти. Ми беремо відповідальність в свої руки, і за нами немає Коломойського. Є тільки наші особистості, наші здобутки. Я думаю, що малося на увазі питання фінансування партії. Можливо, не так фізично присутність. В нашій партії дуже багато підприємців. Це люди самодостатні. Власне, вони і фінансують і цю кампанію, і партію. Нам ніякого Коломойського не треба. Ну, один Іван Адамович Чайківський, чого вартий? Невже хтось з слухачів може подумати, що за ним стоїть Коломойський? Ну. В мене є питання до всіх трьох кандидатів. Цьогоріч в нас з'явилася гендерна квота, яка показала, що, виявляється, багато дружин політиків давно хотіли прийти до політики, вибачте за тавтологію. І, як бачимо, нарешті вони це роблять. Чи не говорить це про певний метод відбору членів партії, ну, таким чином, наближеність до тіла, напевно, чи якісь такі родинні зв'язки? Чи не вбачаєте ви цього? Я особисто ні. Ну, я чому це говорю? Тому що практично, не знаю, як за правий сектор, але у ваших партіях є дружини політиків, які до цього в політиці не були, а коли з'явилися гендерні квоти, вони з'явилися в партії і зараз кандидують. Давайте я, якщо можна. Розпочинайте, десь, так. Щоб зберегти чергу. В нас проблеми цієї нема, тому що, ну, попри певне уявлення українців про правий сектор, в нас дуже багато жінок і дівчат. Насправді дуже багато. Притому і в тих, які займаються десь в тилу якоюсь роботою, тобто це і якісь волонтерські напрямки, і громадські проекти, і молодіжне дитяче патріотичне виховання, і в тому числі і наші фронтові підрозділи, в яких теж дуже багато дівчат. Звичайно, що це в основному якісь медичні посади, але з жінками в нас проблеми не було. І я думаю, що кожен може ці списки, в принципі, вже всі вони є в відкритому доступі. Можете це все глянути. І, наприклад, якщо взяти нашу першу п'ятірку, про яку я ще буду говорити, то в нас двоє прекрасних дівчат, які, ну, в громадсько-політичному житті Тернополя доволі давно. Тому я вважаю, що в нашій структурі такої проблеми не було, але в загальному я вважаю цю всю історію ганебною, тому що реально це призвело до певного, ну, такого, ну, десь приниження жінок, тому що реально почали дуже багато партій, тих, які масово йдуть на вибори, вони почали напихувати будь-кого, лиш би жінка, лиш би був паспорт, лиш би погодилася. І це, я вважаю, що це законотворці вчинили злочин. Хотівши нібито зробити добре жінкам, вони зробили жінкам ведмежу послугу, тому що не було ніякої проблеми для того, щоб жінки приймали участь в політиці і до того. Дякую. Чи є вам що додати? Ну, кажіть. Дякую. Я хочу лише прокоментувати, повернувшись до того факту, який я називав. Європейська солідарність зараз в Тернопільській області 1500 людей кандидує. І от очевидно, що той відсоток, який закладений в законодавстві, законом України про вибори, які називають там гендер і так далі, чи гендерна квота, він стосується величезної кількості, в тому числі жінок. Якщо ми говоримо про 500 жінок, які зараз є у списку Європейської солідарності, звісно, ми можемо знайти якісь прізвища людей, жінок, які зараз мають ті чи інші родинні зв'язки з діючими депутатами або людьми, які давно у політиці. Але якщо ми будемо детально аналізувати, що це за люди, де вони взялися у цій партії, чому вони займають ті чи інші позиції, все очевидно. Жінки активно беруть участь у політиці, і так завжди було. І якщо ми говоримо, наприклад, про Європейську солідарність, Мар'яна Юрик, в неї таке ж прізвище, як колишнього народного депутата Тараса Юрика, але слід розуміти, що вона голова жіночого крила партії Європейська солідарність у Тернопільській області. Це відомо в Тернополі журналістка, і не тільки в Тернополі. Людина, яка має давно дуже багато громадських активностей, реалізованих проєктів. Вона десятки років працює над цим. Тому, ну, я не бачу ніякої проблеми для того, щоб аналізувати якихось людей, які можуть мати. Я також проблеми не бачу. Питання просто, чому раніше тоді цього не сталося, тільки коли у нас вибори відбуваються раз 5 років.
квоти, але вибори і були до цього. І так, але квоти введені тільки зараз, і це вони введені законодавством. Верховна Рада приймає Любов, закон. Я бачу, що я скажу так. Як для себе я це бачу, можливо, це теж не зовсім вірна думка, але я підтримую і обох своїх колег і скажу, що чому це саме зараз сталося. Тому що взагалі цього року на місцеві вибори пішло дуже багато людей у політику, активних громадських активістів, не лише жінок, і жінок в тому числі. Але що я для себе бачу? Раніше, колись ще дуже-дуже давно, на вибори чому там жінки, можливо, не йшли? Тому що до жінок більше увага, хто в чому вдягнутий, не було цих квот, не було такої можливості, жінок, можливо, ну, не так сприймали. Коли відбувся Майдан, українці всі, і жінки в тому числі, відчули свою якусь силу, і що вони щось можуть робити, що вони щось можуть міняти власними руками у власному місті. І якщо 5 років тому це тільки починалося, ну, тільки кілька жінок зайшло в міську раду, так, вони були там активні, неактивні, можемо аналізувати це вже, залежить від особистостей, але цього року просто той поштовх п'ятирічної давності дав свій поштовх, і тепер от ми бачимо, що збільшується кількість жінок, я думаю, вона буде ще більше збільшитись, тому що жінки відчувають, ну, що вони є рівними партнерами для чоловіків у таких сферах, як прийняття рішень. Я вам дякую за відповіді, ми переходимо до наступного нашого блоку програми. Отож, наступний наш блок – це питання для кандидата. Це короткі два питання і, відповідно, короткі відповіді. Розпочнемо із кого? Напевно, пане Вікторе, із вас, вони ближче. Яка кількість безробітних в Тернопільській громаді? Приблизна цифра. Я не можу сказати точно, я не готовий назвати точну цифру, але давайте розуміти так, що є офіційна цифра і є неофіційна цифра. У нас дуже багато людей отримує заробітну плату у конвертах. Це насправді, з точки зору статистики, це похибка. Коротко відповідна, так. Так. Станом на 1 жовтня дані Центру зайнятості такі 2600 офіційно зареєстрованих безробітних, тобто ми маємо розуміти, ситуація така. Тобто зрозуміло, що є ще і незареєстровані. Назвіть хоча б три постійні комісії Тернопільської міської ради. Комісія ЖКГ, комісія освітянська, тобто освіти та науки, молоді та спорту, ну, культури. Дякую. Хоча, насправді, окремої комісії постійної, я мала на увазі постійної, культури нема. Любов, до вас питання. Яка зараз мінімальна пенсія при повному страху? Тобто, просто, яка зараз мінімальна пенсія? Я не знаю цієї цифри, тому що, ну, я не цікавилась цією темою. Вона враховується з мінімальної зарплати 40%, тобто 2 тисячі гривень. Хто обов'язково входить в склад виконкому? Ну, міський голова входить, його заступники. І, якщо не помиляюся, представники голови комісії постійних міської ради. Хоча це можливо може бути помилково. Точно заступники, точно міський голова. Точно міський голова, точно секретар і староста. Насправді заступники не обов'язково. Всі інші посади обираються міською радою. Пане Василю, питання до вас. Який приблизно бюджет Тернополя? Бюджет Тернополя зараз, до речі, суттєво зросте за рахунок, ну, і сіл, які приєдналися. Це десь приблизно буде на рівні 2,5-3 мільярди гривень. Дуже оптимістична у вас відповідь, тому що в нас зараз трохи недоотримання бюджету. На початку 2020 року в нас по видатковій частині було 2 мільярди 400, по доході планувалося 2 мільярди 300. Як часто депутат міської ради зобов'язаний здійснювати прийом виборців, розглядати заяви, скарги членів громад і так далі? Ну, я не готовий сказати, як воно по правилах, але я вважаю, що це має бути постійне і системне заняття саме депутата. Кожен кандидат, йдучи в депутати, він розуміє, що це, ну, це каторга, на якій він має працювати на користь громади. І якщо депутат якийсь в певний момент розуміє, що він не може це здійснювати, оці прийоми громадян, спілкування безпосередньо з людьми, пошуки шляхів вирішення їхніх проблем, то такий депутат має складати повноваження, і в кожному партійному списку є той резервний, хто зайде замість нього. Це буде прекрасно, якщо у вас буде на цей час, просто не менше, ніж один раз на місяць, так в законодавстві вказано. У нас є телефонний дзвінок, я пропоную послухати зараз питання нашого телеглядача або радіослухача. Доброго вечора, ставте своє питання. Добрий вечір. Добрий вечір. Взагалі, запитання до двох учасників, це «За майбутнє» і «Європейська солідарність». Питання звучить так. Вони представники... Алло, чи ви нас чуєте?
Повторіть, будь ласка, питання. Повторіть, ми вас не чули. А, зараз повім. Доброго вечора. Добрий вечір. Повторіть, будь ласка, питання, тому що ми не чули. А, чому на Тернопільщині одна з найнижчих зарплат по Україні для найманих працівників? Це запитання для бізнес-партії. Дякую. Я думаю, що ми це питання адресуємо до всіх трьох наших кандидатів, не лише до Любові. Бачимо, глядачі дуже полюбили нашу. Ні, вони казали «Європейська солідарність» також. То до двох. Зрозуміло, добре, чудово. Так. Закінчили ми із паном Веселем, так? Тобто прийдемо до вас. Я можу відповісти на це питання. Справа в тому, що люди досі живуть якимись міфами про те, що держава повинна встановлювати заробітну плату. На державних підприємствах так. Це встановлює держава. Україна розвивається в рамках ринкової економіки, тобто кожен підприємець, бізнесмен, він визначає сам той рівень заробітної плати, який він готовий сплачувати своєму працівнику. Коли ми говоримо про середній рівень заробітної плати, потрібно говорити, що в основному ця цифра отримується таким середньостатистичним шляхом з оцінки заробітних плат бюджетників. Тобто, а от зарплата учителів, зарплата працівників культури, зарплата працівників медицини, вона встановлюється, як правило, постановами Кабінету міністрів, регулюється. І тому середня заробітна плата дуже часто, вона дуже близька. І ми часто там останні або передостанні, ми ділимо з Чернігівською областю, буквально декілька гривень. Великий бізнес, великі підприємства, велика індустрія, звичайно, піднімає рівень середніх заробітних плат, тому що є топ-менеджмент, є власники, є крупні бізнесмени. Якщо ми говоримо про столицю, там ще більше зрозуміло, тому що там концентрація капіталу. Тому насправді середня зарплата – це щось, знаєте, як середня температура по лікарні. У когось там 40, у когось 35, в середньому 36,6. Дуже коротко, якщо маєте що додати, тому що в нас є ще один телефонний дзвінок. Добре, тоді ми слухаємо наступне питання нашого слухача. Доброго вечора. Ставте питання. Добрий вечір. У мене питання до двох кандидатів. Перше питання до Європейської солідарності. Ще на білбордах вони пишуть, що ми збудуємо. Дуже вас погано чути. Європу в Україні вони вже не збудують. Тому що Україна знаходиться в центрі Європи. Це перше питання. Друге питання. Вони зараз всі такі пушисті, лаги, невеселі. Я живу на вулиці Станникова, 18. Ми вже 10 років не маємо депутата. Перше проголосували за кандидата від «Свободи» пана Ваврика, який злякався, віддав свою регіону. Другий раз закон зробив так, що ми проголосували за кандидата в депутати, теж від «Свободи», але вже від партії він був непроходящий. Там хтось отримав 3 голоси, став депутатом. І в нас 2 каденції в нашому будинку нема депутата. І хто не відстоює наших інтересів. На сьогоднішній день ми 2 роки були в титульній сторінці на ремонт дворику. По таких даних мер міста особисто викреслив, бо він пообіцяв комусь другому зробити такий ремонт. І як ми можемо вам далі всім вірити? Не вірити треба нікому, треба полагатися на себе. А зараз ви всі дуже гарні, хороші, я зроблю. Та нічого ви не зробите, поки не наб'єте своїх кишенів. Я вам дякую за те, що ви мене послухали. Дякую вам. Якщо можна, я відповім. Дуже коротко, тому що в нас ще зовсім мало часу. Ну, по-перше, наш глядач говорить про те, що депутат від «Свободи», потім ще раз був від «Свободи», потім був міський голова, який, зрозуміло, представляє політичну партію «Свобода». Напевно, їм треба адресувати ці питання. А що стосується того, чи збудуємо ми Європу в Україні, мова не йде про будування Європи, мова йде про європейські стандарти. Стандарти в житті, стандарти в безпеці, стандарти в освіті, стандарти в медицині. Ми за те, щоб впроваджувати ці стандарти, які прийняті в більшості розвинутих європейських країн, для того, щоб якість життя у тернополян, у українців було вище. Ось і все. Ось це наш план, оце наша основна стратегія. Пане Василю, вам є що додати? Ми, правий сектор, є яскравим прикладом того, що коли українці хочуть вирішувати якесь питання, то вони можуть. Бо ми зародилися на Майдані, коли українці вирішили вигнати президента, і вони вигнали.
І якщо у вас є якась проблема, я думаю, що якщо б люди хоча б раз за ці 10 років, що ви говорите, зібралися всі до одного і прийшли під міську раду, коли відбувається там сесія, і просто мовчки стояли з транспарантами, де було б написано «отака адреса, треба такий-то ремонт», я думаю, що з вами би пішли на діалог, і ремонт в дворику був би зроблений дуже оперативно, і я думаю, черга точно би наблизилась у вашу сторону. Тому відстоюйте інтереси як самостійно, так і намагайтеся, звичайно, залучитися різними підтримкою різних політичних сил. Ми готові такі речі підтримувати. А Любов, чи є у вас ще додаткове? Немає що додати, але хоча б можу зауважити одне, що навіть ті округи, де були депутати, представники міської ради, теж не завжди є ремонти і не завжди все добре. Це залежить не від депутата, а від активності мешканців. В тому числі це також важливо. Наступний блок нашої програми – це передвиборчі програми. І в нас є кілька питань від Ігоря Процика, директора Центру суспільних досліджень «Поліс». Пропоную розпочати. У передвиборній програмі вашої партії ви стверджуєте, що Тернопільщина має використовувати потенціал, придатний для ефективного сільського виробництва земель. Позиція, зокрема, вашої політичної сили – це, відповідно, відкрити ринок землі лише після системи інвентаризації земельних ресурсів країни. Скажіть, будь ласка, за допомогою яких саме механізмів і повноважень міської ради, як органу місцевого самоврядування, ви пропонуєте реалізувати даний пункт програми? Ну, от теж хвилинка ваша. Я хочу сказати, що Європейська солідарність внесла більше 2000 правок в закон про ринок землі. Багато людей до цього часу не розуміють, що, напевно, в світі залишилося лише 5 країн, де такого закону і де такого ринку немає. Стояло завдання захистити українську землю, щоб її не могли викупляти не громадяни України, концентрувати в своїх руках. Ці правки внесені, закон має декілька запобіжників, він буде діяти аж через рік, і до цього дійсно потрібно зробити інвентаризацію земель. Це, звичайно, зовсім не стосується міських питань, до яких я готувався, йдучи до вас. Тому мені складно сказати, як це зробити в межах міста Тернополя, де немає земель сільськогосподарського призначення. Власне, про що і питав наш експерт, як це стосується повноважень депутатів міської ради? Ні. Фактично ніяк. Села є. Нагадаємо, 10 сіл в Тернопільській громаді. Питання до нашого Ігоря Процика, експерта, до партії «За майбутнє» по програмі. У своїй передвиборній програмі ви зазначаєте про написання чіткого плану заходів щодо залучення інвестицій в місто до 2030 року. З метою залучення через 10 років на 200% більше інвестицій, аніж в період до 2020 року. Отже, питання. Скільки інвестицій було залучено в місто Тернопіль до 2020 року? Назвіть, будь ласка, конкретну суму і в які сфери економіки міста вони були залучені. А також, як ви бачите, чіткі заходи плану щодо залучення інвестицій в місто до 2030 року? На жаль, я не зможу відповісти Ігору Процику в повному на це питання, тому що наша програма складалася різними експертами і різними представниками нашої партії. Щодо економічного блоку, я брала меншу участь в складанні саме цього блоку, і тому я по інвестиціях не скажу конкретної цифри, але знаю, що всі дані, якими ми оперували і якими вкладали в нашу програму, ми брали інформаційними запитами у міській раді, в різних органах місцевого самоврядування. В нас така велика стопка різних запитів, відповідей. І на них ми опиралися, складаючи нашу програму. По інвестиціях я не можу сказати конкретної цифри, тому що я не оперую такими даними. Окей. Він ще уточнював і конкретні заходи щодо залучення інвестицій до 2030 року. Теж, скажімо так, некомпетентна, але можу сказати на прикладі навіть того самого проєкту великого, яким займався Рустам Ергішов, другий номер в нашому списку. Він організовував спільно з командою своїх колег великий музичний міжнародний фестиваль «Файне місто». Кількість туристів була настільки великою, що наші готелі не могли розмістити, ну і хостели, які є в Тернополі, не могли розмістити таку кількість людей. А ці люди приїжджають, вони ж і обідають, і снідають в нашому місті, вони ж роблять покупки, купують сувеніри. Тобто спосіб залучення туристів, скажімо так, це один з дуже хороших способів взагалі розвивати економіку нашої області і міста.
коротко. Дякую за відповідь. Пане Василю, програми вашої партії, на жаль, ми не знайшли, ви її не подали, чи ще вона не розміщена? Ну, як не подали, це вимога законодавства. Власне, це ДК ще не розміщала всі програми. Ну, якби у нас просили, ми би скинули. Тому ми зараз вас запитуємо, які основні акценти, з якою місією, з якою метою ви йдете у Тернопільську міську раду? Програма наша, насправді, дуже широка. І основні моменти? В повному обсязі її можна реалізовувати на загальнодержавному рівні. Але на даному етапі і саме в місті Тернополі ми вважаємо, саме ключове, чого не вистачає, це десь такої певної прозорості. Тому що є постійні оці розмови, що там щось там не вистачає, а там щось врізали, а там забудували і так далі. І ми розуміємо, що в багатьох моментах, звісно, що це може бути якимись промахами діючої влади, але в багатьох моментах це просто політичні ігри, і як партії, які там планують в майбутньому йти на вибори, як зараз, чи партії, які десь у цю владу не попали, чи вони там знаходяться в опозиції. Назвіть, будь ласка, кілька конкретних пунктів, бо в нас не так багато часу. Почув. Відповідно, ми вважаємо, що треба впорядковувати питання сміття, тому що доєднані села, саме, ну, ми чітко розуміємо, що ці села саме для цього доєдналися. Ми вважаємо, що, можливо, місто саме не потягне, але на рівні області із активною участю і, може, навіть ініціативою нашого міста, нам треба в області робити якраз переробний процес того сміття, тому що ми скоро в загальному по Україні в ньому потонемо. Ми вважаємо, треба суттєво ефективніше, суттєво більше вкладатися в саме процес національно-патріотичного виховання. Тому що, проходячи по вулиці повз хлопців, дівчат там середнього шкільного віку, вони банально з телефона йдуть і слухають російську музику. Відповідно, що ви пропонуєте як депутат, наприклад? Ми пропонуємо проводити різнопланові заходи, роз'яснення, і цього недостатньо. Ми маємо реальні, як кажуть зараз модне слово, реальні кейси реалізації таких проєктів. Треба дітей витягувати з телевізорів, з телефонів, з інтернету. Треба дітей затягувати на національно-патріотичні заходи, на різні табори. І маючи, я вважаю, не найгірший і не найменший бюджет, частину цих коштів треба спрямувати. Тому що чим більше ми вкладемо зараз в дітей, тим менше ми потім будемо вкладати в тюрми і в пункти по лікуванню наркоманів. На що спрямувати кошти? Оскільки те, що ви сказали, ви могли робити це і далі, як для прикладу, як громадську організацію. Дивіться, ми йдемо саме для того, щоб масштабувати ті процеси, які ми і так робимо. Рівня громадської організації, чи цілого руху, чи якоїсь одної партії недостатньо. Має бути суттєва, потужна програма, реалізована цілою владою. Тобто через такі табори за літо мають пройти всі діти. Не 30, не 100, не 200, як ми можемо, як організація, а всі діти, які є в нашому місті. Мають бути реалізовані гуртки, які, в яких має бути, можливо, навіть десь в обов'язковому порядку участь в цих всіх заходах. І, знову ж таки, пропаганда того самого здорового способу життя, тому що з цим є проблема. Пан Віктор має зауваження, я так бачу. Але дуже коротко. Коротко, насправді, я намагаюся бути коротким, хочу, щоб дотримувався якийсь часовий сенс. Хочу додати, що тут мова йде про пріоритети, і з якими я теж погоджусь, але насправді ж питання звучало по-іншому. Які саме пункти програми має та чи інша партія? Я назвав, я озвучив, тут я чую. Декілька пунктів, дуже коротко, тому що... Перший пункт стосується християнства і церкви. Ми вважаємо, що обов'язково в школах має залишитися християнська етика, тому що зараз багато хто з цим воює. Звісно, батьки, які не вважають за доцільне, щоб їхні... Ми це зрозуміли ще. Інноваційність. Наше місто потребує, певних таких інтелектуальних речей, які є в багатьох інших містах. В нас цим не найгірше, але і не найкраще. Тобто, розвивається дуже потужно IT-сектор. Дуже коротко, яким саме чином?
Громада має пропагувати це, громада має допомагати підприємцям, які цю галузь розвивають, тому що це реальна робота на закордон і реальні кошти, які надходять в межі нашого міста. Тому це суттєво допоможе саме вирішити питання безробіття, про яке ми говорили, тому що є в нас і технічний університет, інші навчальні заклади, які готують фахівців. Але потім ці люди десь опиняються за межами. Дякую. Ще ми вас обмежили у тому, щоб назвати першу вашу п'ятірку, але максимально коротко, тому що зрозумів. Першим номером йду я, вся відкрита інформація в відкритому доступі. Ну і якось себе хвалити не вважаю за доцільне. Другий номер — Назар Сарабун, обласний керівник партійного нашого осередку, ветеран, учасник Майдану, людина, яка розвиває ветеранське підприємництво, тобто, будучи ветераном, він цю галузь оголошує. Ми вважаємо, в межах міста ми маємо докластися, щоб ветеранам саме допомогти створювати свій бізнес. Третій номер – волонтер і бізнесмен. Людина, яка від 14-го, як і Назар Сарабун, року в нашій організації, це Петро Задворняк. Ну, багато людей з бізнесового середовища його знають. І це якраз один з тих волонтерів, який просто тихо приходив, клав і йшов, і не потребував якоїсь там показухи, шоу і так далі. Четвертий. Ірина Драгущак – це людина, яку більше знають в активному церковному середовищі, тобто це людина, яка молода дівчина, яка ще навчається на історичному факультеті нашого педагогічного. Це, скажімо так, співзасновник і один з ініціаторів відновлення християнської організації УМХ на Тернопільщині. П'ятий номер – Марічка Гузьо, пластунка, активістка теж правого сектору від початків, від 2014 року, учасник Майдану. Ну, десь коротко все. Дякую, тому що в нас вже наступний блок, який називається «Виклики. Проблеми округу». І я пропоную зараз послухати журналіста Назарія Наджого. Загалом остання каденція і взагалі останній період каденції тієї, яка ще зараз діє і скоро закінчиться, це було питання, земельні схеми так звані, це виділення земельних ділянок під будівництво індивідуальних гаражів. Згодом ці індивідуальні гаражі переходили в приватну власність окремих осіб, не тим, якими ділялися землі, і в кінці кінців з гаражів утворювалося, причому не утворювалося, а змінювалося цільове призначення земельних ділянок під комерційну забудову. Відповідно, отримувалася величезна маржа, це коли в приватну власність виділяється безкоштовно, а якщо б комерція, якщо б земельна ділянка йшла вільно через акціон, це б були мільйонні суми, які ми могли надійти в бюджет міста, але цього не сталося. Відповідно, в мене просто запитання до кандидатів депутати, як вони хочуть показати оцю земельну схему, коли вони прийдуть, це раз, а два, чи це буде повторюватися і надалі, мовляв, це допомога бізнесу і зменшення бюрократії, але заодно місто не дотримує кошти. Це раз. Ну, подібна схема – це також і під індивідуальне будівництво. Чи зрозуміли питання? Готові відповісти, пане Віктор? В нашій програмі вказані чіткі пункти, яким чином ми будемо намагатись діяти, тому що рішення в міській раді приймається колективно, і, очевидно, для цього потрібна буде підтримка. Але ми віримо в те, що ми таку підтримку будемо мати у міській раді. Так от, перше – це прозорість у роботі і зрозумілість у прийнятті тих чи інших рішень. Люди і громада повинні розуміти, хто саме приймає рішення і хто адресно відповідає за ті чи інші рішення. Крім того, ми виступаємо за те, щоб оренда і продаж комунального майна і комунальної землі, вона відбувалася тільки шляхом публічних аукціонів, а не шляхом якихось інвестиційних угод, як це було донедавна. І взагалі така практика існує, на жаль, в багатьох містах. Тобто ми виступаємо тільки за публічні аукціони, коли місто може отримати максимальну суму коштів в бюджет за рахунок того, що бізнес або приватні особи цікавляться і хочуть придбати для себе або землю, або майно. Чи готові зараз пообіцяти, чи будете лобіювати те, про що ви сказали? Я не хочу обіцяти, це вписано в нашу програму. Ми всі погодилися з тим, що для нас це важливо, це для нас пріоритет. Зараз м'яч на боці тернополян. Якщо вони нам довіряють, якщо вони нас підтримують, ми цей пункт реалізуємо. Дякую, Любов.
будучи в громадському секторі, ми ініціювали спільно з депутатами інвентаризацію земель комунальної власності в Тернополі, для того, щоб можна було, власне, говорити про ці аукціони, про які говорить пан Віктор. Я також брала участь неодноразово в засіданнях земельної комісії міської ради постійної. Я бачила, як відбувається цей процес, які стопки паперів, і які люди приходять, як розказують про свої проблеми, розказують, що це за земля, що вони знайдуть робити. Я би хотіла і надалі брати участь в земельних комісіях міської ради, для того, щоб бачити, хто приходить, чия це земля, кому вона належить, хто хоче приватизувати, хто що хоче на ній робити, і далі вже приймати якісь певні рішення. І також це залежить від того, хто, яка команда зайде в міську раду від партії загалом, наскільки ми це разом зможемо долати оці, ну, якби схематози, які залишаються від попередніх каденцій, попередньої влади. А з ким ви готові об'єднуватися в разі перемоги, аби відстоювати цю позицію? Об'єднуватися якось з партіями, я не знаю, наскільки це можливо, але об'єднуватися з людьми, в яких є схожі певні цінності, є схожі погляди на питання розвитку міста, саме, зокрема, в голосуваннях. Я готова завжди, я дуже комунікаційна людина, і я дуже знаходжу спільну мову з усіма. Звичайно, що якщо це буде якась партія, ну, грубо кажучи, я не знаю, чи можна назвати в ефірі ОПЗЖ. Дякую, ми зрозуміли відповідь. Так, так. Пане Василю, ваша відповідь. Я думаю, що тут мені вже мало що лишилося додати. Тому чи що знайомі ви з цими схемами? Ми розумієте, як знайомі з тими всіма історіями, які десь більш скандальні, менш скандальні. Мені мало є що доповнити, але я би хотів сказати, пан Віктор говорить про, ну, про ці всі речі, а, ну, буквально тиждень назад була інформація про те, що по такій схемі земельні ділянки отримали депутати міської ради від, ну, нині вже від Європейської солідарності. От, тому я би хотів сказати, що ми, як націоналісти, для нас земля – це є святе, тому що до сьогоднішнього дня наша організація «Правий сектор» перебуває на Східному фронті і зі зброєю в руках без державної, а часто і всупереч державній позиції. Наші дякую, хлопці обороняють цю державу і цю землю. Так, дякую. Репліку, якщо є можна. Так, звичайно. Для мене, як для націоналіста, ганебним є моральна і правова сторона таких випадків, коли доведено в суді, що ті чи інші депутати скористалися своїм службовим становищем. І я вважаю ці випадки дійсно ганебні. Для того, щоб це не відбувалося, потрібно дуже бути уважним у виборах. Тобто голосувати адресно. Зараз виборча система нам дозволяє вибрати саме тих депутатів, яким ви дійсно довіряєте, які мають репутацію, які довели своїм життям, що вони не торгують ні совістю, ні честю. Дякую. В нас ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ставте своє питання. Добрий вечір. Добрий. Пані Оксана, у мене питання до вас. Ні, не так питання, як репліка. Я завжди слідкую за вашою передачею. Таких передач побільше. Вам доброго здоров'я. Ви молодець. Більше таких, як ви, таких передач і нас де. Все прекрасно. Дай Бог здоров'я. До побачення. Дякую вам. Дуже приємно, що ви нас дивитеся. Суспільне, команда Суспільного працює для вас, аби ви могли почути цей необхідний діалог, який особливо під час виборів дуже потрібний. Я пропоную продовжити наступною проблемою, яка стосується економіки, і послухати нашого експерта Михайла Лучка. Зараз в нас пандемія COVID. Вірус наклав значні обмеження в діяльності бізнесу, і тому зменшення дохідної частини є суттєвим при сталій видатковій частині. На мою точку зору, складність ситуації полягатиме ще й в тому, що левова частка надходжень, збільшення надходжень бюджету відбулося на місцевому рівні за рахунок інституційних змін. Тобто тих змін, які дало законодавство України стосовно наповнення і збалансованості бюджетів місцевого рівня. Тому, перш за все, хотілося би почути від депутатів, яким чином вони, які заходи вони прийматимуть для того, щоб ефективніше використовувати надходження до бюджету і ефективніше оптимізовувати видатки бюджету. Так.
Так, ще ми не розпочинали з пана Василя. Так? Розпочнемо з цієї сторони. Кілька слів про карантин. Я вважаю, дійсно, на початку, коли ми були незнайомі, як держава з цією історією, коли наша медична система була і, на жаль, вона і залишилась не до кінця готовою до цього всього, ці всі заходи були виправдані. Але станом на зараз, я вважаю, центральна влада в багатьох моментах перегинає, особливо це незрозуміло, ділячи нас на якісь зони, розказуючи, кому можна, кому не можна. І я повністю бачу, і українці бачать, що це все певні політичні маніпуляції саме перед місцевими виборами. От. Але я вважаю, що підприємцям давно потрібно було дозволити працювати всій державі, тому що цей весь процес відсутності безробіття, відсутності взагалі елементарних засобів для виживання людей, він гірший, ніж будь-яка пандемія, яка зараз може бути. Але ж ви розумієте, чому важлива червона карантинна зона? Потрібно розірвати оцей ланцюжок передачі інфекції. Це нереально. Нереально. Розумієте, люди, ви подивіться, що відбувається на вулиці. Люди все одно комунікують один з одним, навіть коли червона зона, абсолютно ніяк червона зона не вплинула на наше місто. Просто там, не знаю. Тому що ми її не виконуємо. Тому що всі її не виконують. Люди її не, частина людей не хоче її виконувати, а частина не може чисто фізично. Люди мусять працювати. Тому що якщо люди не будуть працювати, будь-яка держава, яка поважає своїх громадян, тому що громадяни – це перша ланка держави. Держава, яка поважає громадян, якщо в чомусь обмежує, то вона має дати цим громадянам можливість. В Україні нема ресурсів для того, щоб платити людям дотації, щоб вони сиділи в хаті. Відповідно, подобається нам чи не подобається, люди все одно будуть шукати можливість заробити на кусок хліба. І нікуди ми від того не дінемося. Маски, там я зрозумію, дистанції, антисептики, маски. Але ж ви розумієте, що якби тернополяни дотрималися умов помаранчевої зони, то не опинилися по червоній? Це риторичне питання. Я пропоную наразі продовжувати все-таки з економікою. Але це нереально виконати. Розумієте? Обмеження мають бути такі, які реально виконати. Дотримуватись дистанції, реально виконати. Носити маски, реально виконати. На жаль, це зараз не спостерігається. Так, якби це мало бути. Любов, ми продовжуємо з економікою. Ваша відповідь. Я тільки два слова просто скажу, що я б не сказала, що ми не дотримаємося, тому що в інших містах України в маски в магазин ніхто не вдягає, а в Тернополі все ж таки є за цим контроль. І я знаю, що коли ти заходиш в магазин, продавці кажуть, що я не буду продавати, якщо без маски. Я бачила інакше, але ми не про це. Так, я хотіла так, про економіку. Дуже багато стикаюся з такою проблемою, що люди, які хочуть працювати зараз, яким поза 40 років, поза 50, не можуть працевлаштуватися. Також стикаюся з тим, що люди, які працювали неофіційно, продавцями десь у магазинах, на якихось торгових точках, чи десь теж залишилися зараз, як то кажуть, за бортом. В чому проблема? Проблема не лише в тих підприємцях, які наймали на роботу людей, а навіть в тому, що підприємці, які збудували якісь офісні приміщення чи якісь торгові павільйони за дуже високою ціною здають в оренду власне ці приміщення для ведення бізнесу, зокрема малого, говоримо про малий бізнес. Я вважаю, що варто було б якось депутатам на місцевому рівні подумати, чим вони можуть допомогти малому бізнесу, щоб підтримати і втримати цю ланку, тому що якщо підприємці закриються, малі підприємці, які зараз вже звільняють працівників і самі йдуть, стають і працюють, то мені здається, що це буде досить велика проблема. Я би хотіла, щоб ми якимось чином намагалися власне підтримати оцю ланку малий і середній бізнес. Зрозуміла ваша відповідь. Ще трошки більше спрямую. Нагадаю, що питання стосувалося ефективнішого використання тих коштів, які ми маємо, і думок про те, як ми можемо збільшити надходження. Можна зменшити, перепрошую, що я вклинюся, можна зменшити видатки на висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування. Зокрема, ми бачимо нараз в соцмережах різні відповіді на інформаційні запити, скільки витрачається на це коштів, а чи це доречно, не знаю. Дякую, пане Вікторе. Ви знаєте, світ не вперше зіштовхнувся з таким поняттям, як пандемія. В таких масштабах? Не вперше стикнувся з таким, як пандемія, але цього разу масштаби дійсно вражають. То що хочу сказати, що не так багато моделей поведінки. Розумні держави роблять розумно. Вони перерозподіляють пріоритети,
Звісно, при правильних управлінських рішеннях економіка має здатність самозцілюватися. Це займе, звісно, якийсь певний час. Ці самі процеси відбуваються в Європі і відбуваються в Сполучених Штатах, Канаді, Японії, тому що потерпає весь світ. Але повернуся до того, що ключовим є саме зважені грамотні рішення влади, в першу чергу центральної влади, яка приймає ті чи інші обмеження, про які говорили мої колеги. Таким чином просто можна вбити економіку України, яка не має такого потенціалу, вона дійсно не може перенести це без підтримки. Але ж ми розуміємо, що є і люди, які знаходяться в зоні ризику, які мають хвороби, і вони можуть померти, власне, від ковіду. Так, звісно. Тому питання, насправді, звучить в першу чергу не про кошти, а про те, як врятувати життя і захистити життя українця. І в першу чергу для нас пріоритетом є це розвиток на медичній галузі, зокрема і в Тернополі, підтримка медиків, це ремонти, це спеціальне відповідне обладнання, яке потрібно для того, щоб врятувати людей від такої хвороби. Тому очевидно, що це має бути пріоритетом для держави номер один, а не будувати дороги за вдвічі завищеними цінами, розказуючи, що це ковідний фонд. Зрозуміло, зовсім мало часу не залишається, але є в нас ще один блок, який називається «Питання один одному». Не знаю, чи встигнемо ми по два питання поставити. Наразі пропоную поставити питання по одному. Пане Вікторе, кому ви хочете поставити питання з ваших опонентів? Я запитаю пані Любу. Вона в списку, але, можливо, вона ще від округу. Можливо, які дії вона, який план дії в неї по округу, що вона планує зробити саме для так, округу? Коли я лише планувала йти до міської ради, я мала один певний собі план, як журналіст, як людина, яка працювала в цій сфері. Я собі по одному це бачила. Коли я почала спілкуватися з людьми, які там мешкають, я побачила зовсім іншу картину, ніж я собі уявляла. Я бачу, що є, наприклад, двори, які ідеально відремонтовані, а є двори, які чомусь дуже багато вже років в занедбаному стані. Я не розумію, чому така відбувається, ну, немає якоїсь рівності, між, якщо роблять ремонти, то вже якось варто було би поступово, щоб були якісь плани, якась схема. Я пропоную оце список капітальних ремонтів, в нас є дворів, так? Я планую, щоб він був якийсь закріплений, а не постійно мінявся, залежно від того, який депутат як вгодив міському голові чи не вгодив. Я би хотіла, щоб це було в публічному доступі, щоб люди бачили, коли їхній двір має бути відремонтований, як він має бути, в якому обсязі, щоб це була публічна інформація і жорстко закріплена. Дякую, зрозуміло. Ми ще продовжимо. Пане Василю, кому ви хочете поставити питання? Я би хотів задати питання в сторону Європейської солідарності, яку представляє пан Віктор Мацикур. І, ну, воно десь одночасно, десь певним таким нагадуванням буде. І як оцінює пан Віктор події, які відбувалися перед минулими місцевими виборами? Ви всі чули і ви всі були свідками записів розмов одної з нарад в облдержадміністрації, де Степан Барна розказував, як реанімовувати і відбілювати регіоналів, як їх повертати після Майдану. Я пам'ятаю, тоді ще не так багато часу пройшло. Всі це бачили, я не бачив жодних, ну, якихось адекватних спростувань. Значить, це, ну, ці розмови мали місце і, відповідно, вони відбувалися. Питання стоїть в тому, чи партійний осередок розуміє, що це оця реанімація оцих всіх місцевих псевдоеліт, регіоналів саме, вона відбулася завдяки, ну, тодішній позиції Степана? Ну, якщо ви очікуєте, що я буду щось спростовувати, ви, мабуть, питання адресуєте не мені, а адресуєте тим фігурантам того скандалу, який відбувся тоді. Зараз у нас щодня публікують ті чи інші записи, плівки Деркача, плівки Лероса. Ми кожен раз чуємо про якесь закулісся. Власне, мова йде про те, що вибори – це є можливість обрати саме достойних. І ці вибори зараз дозволяють донести свій голос саме тій людині, яку ви вважаєте найбільш ефективною. Що стосується тем, які залишилися в історії у 2014-2015 році, хай вони будуть на совісті тих фігурантів або людей, які ними маніпулюють, або, можливо, їх фальсифікували. Добре, і ваше питання? Ну, я задавав питання вже. Перепрошую, Любов. Я, напевно, задам правому сектору питання, оскільки я думаю, що так буде коректніше. У вас дуже багато в команді молодих людей.
Але всі ми розуміємо, що, йдучи в міську раду, нам треба піднімати економіку все ж таки Тернополя, тому що від економіки залежить все далі. Які кроки пропонує ваша команда в напрямку зростання економіки, підтримки в таких ковідних умовах? Чи маєте якісь конкретні кроки? І хто вам допомагає в таких економічних питаннях в вашій команді? Дякую. Дивіться, я говорив про пана Петра Задворняка, котрий є в нашій п'ятірці, третій номер. Це людина, яка багато років в Тернополі саме займається бізнесом. І саме він, як середнього рівня підприємець, чітко розуміє ті проблеми, які саме перед бізнесом стоять і зараз, які стояли раніше, і які можуть найближчим часом стояти. Звичайно ж, це напрям роботи, яким буде займатися він безпосередньо. Я думаю, що зараз не стоїть питання настільки, як розвинути, як стоїть питання першочергово, як вберегти те, що є, тому що оцей такий політичний Angry Birds, який робить наша влада, він якраз призводить до того, що дрібний і середній бізнес просто тухне, просто останні сили, останні соки вижимають. А саме якраз дрібний і середній бізнес – це є основа економіки першочергово нашої області, яка, на жаль, не славиться якимись там великими виробництвами і так далі. Звичайно, треба думати, як повертати в Тернопіль якісь виробничі потужності, тому що торгівля – це добре, звичайно, торгівля – це приємно, але це не те, що вирішить. Чи може є думки, яким чином це можна зробити? Дивіться, є 15 секунд вкладіться, бо мало. Є села, які приєдналися, і я вважаю, на базі тих сіл треба шукати земельні ділянки, тому що постійно інвестори шукають земельні ділянки під створення якихось заводів, під створення якихось виробничих потужностей. В місті Тернополі з цим зараз вже, звичайно, складніше. Ми бачимо там текстильна, яка була фактично промисловою вулицею, вона викуплена олігархічними кланами, заводи до нижче. Йшли по схемах. В нас завершується програма. Дуже коротко я вам пропоную зараз сказати по кілька конкретних кроків, які ви плануєте зробити, коли станете депутатами. Пане Вікторе. Оскільки ви мене питали про комісії, запитали, я сказав, комісія з культури. Справа в тому, що в кожній каденції, кожної ради міняється склад тих чи інших комісій, в тому числі міняються їхні формати. Я особисто себе бачу в комісії, що стосується питань освіти, науки і питань молодіжної політики та спорту. Це ті комісії, де я маю найбільший досвід, фах, і в мене є свої пропозиції до цього. Що стосується кроків, які я можу реалізувати і планую, це, в першу чергу, звичайно, спортивна інфраструктура. Багато зроблено, і міг би розповісти, як це робиться на прикладі районів, центрів в Тернопільській області, скільки коштів вкладено за останні 5 років. Але скажу так, що спортивні майданчики, особливо універсальні спортивні майданчики, в кожному дворі, які повинні стояти, особливо біля шкіл, вони виконують функцію магнітів, тому що навколо них вся інфраструктура виконує таку об'єднуючу функцію і для сімей, для людей, які люблять активний здоровий спосіб життя ведуть, для дітей і загалом є місцями здорової поведінки. Це зрозуміло. Дякую, Любов. Я вже казала про ремонти. Насправді планів дуже багато, але один з таких, що мене дуже болить і найбільш мені близький, це велоінфраструктура міста Тернополя. Тому що в мене є діти, я сама велосипедистка, і більшу частину шляху з свого сонячного масиву до центру я долаю зазвичай пішки, якщо їду з дітьми. Тому мене цікавить велоінфраструктура міста, але не як окрема якась складова, а в комплексі з цілою такою схемою ремонтів доріг Тернополя, тому що це все поєднано також ремонту комунікацій, тому що це все взаємопоєднано. Окрім того, стратегія розвитку міста Тернополя. Вона є розроблена зараз, але вона не має чітких критеріїв оцінювання, коли, через скільки років, що там має бути досягнуто. Тобто ви запропонуєте перегляд цієї стратегії? Я би хотіла, щоб ми якось з новою каденцією зібралися цю стратегію, якось удосконалили чітко, зрозуміло, і щоб місто могло розвиватися якісніше. Дякую. Ми десь чітко розуміємо, що партії, які зараз перебувають в міській раді, вони десь не дуже сильно зміняться. Відповідно, йдучи на вибори з гаслом «Безпека, порядок та справедливість», ми чітко розуміємо, що саме справедливості якраз
українцям не вистачає саме справедливості. Я думаю, органи місцевого самоврядування мають більше тиснути на правоохоронну систему в розслідуванні різних резонансних злочинів, які були, які, на жаль, в тих рамках, в яких живемо, будуть продовжувати відбуватися. Я думаю, органи місцевого самоврядування повинні ініціювати різнопланові процеси на загальнодержавному рівні, саме для того, щоб... Тобто це будуть звернення до уряду? Так, щоб громада саме отримувала справедливість, тому що навіть з тими самими карантинами ми бачимо, як десь трошечки, не трошечки, а добре заполітизований цей процес. І саме головне – це села. Тобто села не мають бути десь там далеко, не мають бути обділені, не мають бути занедбані. В кожній громаді, не тільки в Тернопільській, села, які приєдналися до міст і містечок, вони мають також отримувати левову частку від цих бюджетів, які будуть вкладатися в різні інфраструктурні проекти. Я вам дуже дякую за участь у сьогоднішній програмі, за відкритість із нашим глядачем та за те, що прийшли на Суспільне. Нагадую, що це був проект «Виборчий округ місцеві». Ми з вами зустрінемося вже наступного тижня. Завтра чекайте у цій порі мою колегу. До побачення.